шантаж? Ніяк не подію на них цей шантаж. Про яку вразливість комплексно Європи від російського газу можна казати? Розумієте, залежність від російського газу є там в деяких східноєвропейських країн, але вони не трендові щодо визначення курсу Європейського Союзу. Це по-перше. Ну, по-друге, вибачте, зима вже пройшла. Можна поторгуватися. Календарно вона добігає до завершення, але можна поторгуватися. Хто його знає? Ну що, ви знаєте, звідти, якщо дивитись динаміку постачання «Газпрома» газу в Європу, то їх ринок і в Україні, і в Європі десь на 50%, 40-50% він впав. Дякуючи Кабміну, знизили залежність від російського газу. Європа знижає, системно понижує свою залежність від російського газу. Але тут про 3-4 дні нам кажуть. Про 3-4 дні у вас залишилося до закриття вентилю. Ми готові до цього. Хай закриває. Слухайте, чим швидше він закриє вентиль Європі, тим швидше вони відключать свіфт.